Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Сьогодні у Херсонському художньому музеї відкривається виставка «Скарб Тибету». Як монтувалась експозиція і що підготували організатори відвідувачам, бачила Світлана Піцан. Сьогодні вперше у Херсоні відкривається виставка «Скарб Тібету». Наразі вона тільки монтується. Планується, що буде представлено 500 художніх виробів, які демонструють буддійську культуру. Ми вже понад 15 років подорожуємо Україною і збираємо весь цей час, ми збираємо все більше і більше в нас різних виробів мистецтва. І перш за все це картини, це так, ну, тибетські тханки вони називаються, ось така живопис і скульптура. Це найголовніше. Також в нас є ритуальні предмети, які використовують в монастирях, у ритуалах і так далі. Також в нас є музикальні предмети, ну багато всього насправді. Побуту предмети різні. І на них це теж вироби, які показують теж природу ума людини, хоча вони просто використовуються в звичайному житті людей. Можемо поставити на стул. Не будь-хто може взяти спочатку. Для цього треба мати таку перемогу. Як розказав організатор виставки, ця експозиція побувала в багатьох містах України. До Херсона приїхала з Одеси. Збиралась протягом кількох десятиліть. Доповнюється новими роботами і зараз. І насправді така колекція дуже унікальна, такої немає, ну, в Україні точно. Все, що ви тут бачите, воно приїхало звідти, воно приїхало з Сходу. Це Тибет, Бутан, Непал, Індія, Китай. Всі країни, традиційні буддійські країни тут представлені. Ми насправді збираємо так, щоб висвітлити, показати різні сторони буддійської культури і традиції, і привозили звідти. Виставка «Скарб Тібету» відкривається сьогодні в художньому музеї о 14-й годині. Світлана Піцан, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Сину херсонки Ірини Лисенко скоро виповниться місяць. Бебі-бокс жінка отримала 4 дні тому. Чи задоволена вмістом коробки, вона розповіла кореспондентам Суспільного. Повний сюжет дивіться у наступних випусках новин, а зараз короткий анонс. Хотілося б, мабуть, більше, щоб було якихось уходових средств. Хотілося, щоб було більше засобів для догляду за дитиною. Можливо, якесь масло, крем для складочок. Немає присипки, нічого такого. Більше серветок, підгузків. Навіть немає одноразових пелюшок, які використовуються щодня. Немає жодної. Кількість речей влаштовує, але зима. І немає ні шапочки теплої, ні комбінезону теплого, ні теплих шкарпеток. Хотілося б, щоб давали трішки раніше, адже речі дублюються. І тепер немає сенсу відкривати все те, що подарувала держава, адже все це придбано і вже користуємося. Минуло 3,5 тижні. Навіть не хотілося б це те, щоб давали трохи пораніше, тому що речі дублюються і тепер, ну, от, нет смысла просто вот даже открывать вот это вот все, что подарили, скажем так, государство, потому что, ну, это все есть, этим всем уже пользуемся, потому что 3,5 недели прошло. Сьогодні відбудеться 24-та сесія Херсонської міської ради 7-го скликання. На порядок денний винесено 88 питань. 15 було знято з розгляду на засіданні робочої групи. Спочатку депутати планують заслухати інформацію стосовно будівництва шляхопроводу від проспекту Адмірала Синявіна до вулиці Залай Герсек і освоєння коштів міського бюджету на реалізацію цього проєкту. Потім заплановано внесення змін і доповнень до комплексної програми «Соціальний захист». Далі звітуватимуть голови двох постійних комісій. У планах також внести зміни до бюджету Херсона та виправлення помилок у назві вулиці тощо. Земельні питання мають розглянути наприкінці сесії. А на цьому наш випуск завершено, а ранок на Скіфі триває. Я з вами зустрінусь за 25 хвилин. До побачення.